До лав Збройних сил України Віталій вступив в березні 2014 року. Доброволець. Служив у складі 79-ї бригади. Спочатку в Херсонській області на границі з Кримом, а потім пройшов через дві області – Донецьку і Луганську. Ми могли там по 5 суток без води, там, без хліба. Хорошо тоді було постійно, єдине, чого у нас більш-менш хватало, це американські сухпаї. От на цих сухпаях ми виживали. Запомнився перший бой, перша потеря за Саур-Могилу. Ми вийшли ночі туди, але не піднялись. А коли утром почали підніматися, оказалось, що там засіли бойовики. І почти цілий день лився бой. І відрабатувала по ній і авіація, і артилерія. І все одно там настільки мощна постройка, що не могли взяти. І тоді у нас произошла в роті перша потеря. Снайпер бойця убив. У 2015-му за станом здоров'я чоловік звільнився зі служби. Мені удалили поллегкого, я став інвалідом і займався мирною. У мене мирна є професія, я займався сантехнікою, отопленням. Монтажом. Повернувся до служби 23 лютого 2022 року. Я на той момент лежав у госпіталі, дивився новини, прийшов сюди в воєнкомат. Тут мене, в принципі, більшість тут були виходці із 79-ї, багато знайомих було там. Я сказав, що давайте оформляти документи, тому що я чувствую, що це добром не кончиться. А 24-го вже ніяких документів не понадобилося. Я просто прийшов і отримав оружие. Зараз Віталій займається відбором людей для проходження військової служби. Розповідає про випадки, які трапляються під час оповіщення. З бітами, з балонами, з газовими балончиками, з трубами. Питаються, нападають часто. Як часто? Не прямо кожен день, але... Такі випадки трапляються. Чому хтось має тебе захищати? Чому? Чому хлопці повинні втрачати здоров'я? Чому вони повинні гинути, а ти будеш сидіти і, грубо говоря, гадити у себе там на дивані? Говорить, підтримують дружина та сини. На початку повномасштабного вторгнення виїжджали, але в листопаді 22-го року повернулися в Миколаїв. Я не тут, тут зі мною. Учатся онлайн. Средний у меня поступил в военный колледж в Одесске. Учатся тоже онлайн. Вікторія Андрушків, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.